Шановні першокурсники, ви зараз, мабуть, ще не повністю усвідомлюєте, що ви стали спадаємо найславетнішого навчального закладу України – Національного університету Острозька академія. Я вітаю вас з тим, що ви стали зараз спадаємо дійсно найвідомішого навчального закладу. Але покликання Національного університету Острозька академія і місія Національного університету Острозька академія не в тому, щоб дати високі знання. Ми це робимо закономірно. А в першу чергу, щоб сформувати з вас справжніх громадян України, сформувати з вас справжнього українського інтелігента. Тому що, як сказав видатний літературознавець, видатний вчений, академік Жилинський, народ лише тоді стає справжньою нацією і піднімається з колін, коли він сформує відповідну кількість справжньої національної інтелігенції. І саме з вас ми будемо формувати інтелігенцію. Що наша мрія здійснилась, і ми отримали можливість навчатися в одному з найкращих університетів України. Я впевнена, що саме тут ми здобудемо ґрунтовні знання, неоцінений досвід, зустрінемо нових друзів та станемо однією великою академічною родиною. Дякуємо ректору та усьому колективу Острозької академії за те, що приймаєте нас у свою велику дружню сім'ю. Успіхів нам усім! Вітаємо, шановні колеги, перед вами студія Національного університету Острозька академія!